бачила на показі Лілі Пустові, зараз возвращаюсь на показі Вікторії Грець. Мені просто цікаво, ви знаєте, я-то їх пам'ятаю 20 років назад, коли я була починаючою моделлю, вони були починаючими дизайнерами. Звісно, те, що я побачила сьогодні, це, ну, це колосальний прыжок, це здорово, це мастерство. Сьогодні на вас є український дизайнер? Ні. То ви сьогодні прийшли на Ukrainian Fashion Week, ви прийшли у закордонних брендах? Ну, так виходить, що я, якщо б мені щось подобалося з українських дизайнерів, а мені сьогодні вже подобалося, я з удовольствием приобрету. Донечко, звідки ви черпаєте тенденції, як людина зайнята? Наверное, совру, якщо не скажу, що я взагалі не касаюсь модних журналів. Звісно, я їх просматриваю, але не для того, щоб виявити для себе тенденцію. Наверное, все-таки я руководствую своїм внутрішнім чуттям, то, що мені удобно, то, що уместно. Розкішна колекція Вікторії Гресь на подіумі українського тижня моди.